8 жінок та жодного чоловіка. Черкаські театрали готують для містян детективну прем'єру з присмаком інтриги. Уже завтра глядачам презентують виставу, ролі в якій виконують лише панянки. Акторки обіцяють, напружений сюжет триматиме глядача до останнього. Наша Юлія Хемраєва побувала на допрем'єрній репетиції. Найцікавіше – переповість вам у сюжеті. Ти вкрала мої акції! Дружина, теща, дві доньки, своячка, економка та покоївка. У виставі жінки різного віку – від онуки й до бабусі. Кожна пані довершена загадками. Любов всіх жінок, вона надзвичайна, вона така всеоб'ємлююча. І те, що нас дуже цікаво, тим, що у нас дуже багато цікавих моментів, коли людина настільки любить, і ця любов, вона настільки дуже егоїстична може бути. У виставі всі події розгортаються у будинку фортеці, куди неможливо дістатися сторонній людині. Там одного ранку у своїй кімнаті знаходять вбитого господаря у селі Марселя. Хто став автором його смерті – головна загадка спектаклю. Тримати детектив завжди дуже важко, щоб було цікаво глядача, що ж далі, що ж далі, що ж далі. Я так думаю, що десь на виставу 7 ми цього доб'ємося. Попри те, що на сцені зовсім не буде чоловіків, присутність господаря дому глядачі відчуватимуть протягом усієї вистави. Ми маємо такий жіночий світ, з якого чоловік, там чоловік, який є господарем будинку, є десь там, на нього весь час про нього говорять, натякають, але він десь там за дверима і його присутність така неочевидна. Режисер додає, обрав саме цю п'єсу, аби вкотре нагадати, яку роль посідають жінки в буденному житті. Все, що ми бачимо, це те, як жінки володарюють і те, як вони створюють увесь цей дім, увесь цей світ, в якому живуть всі інші люди, окрім них. І вони сперечаються за владу, демонструючи свою силу. Виконавці ролей переконані, вистава може стати уроком для кожного. Любов до батька, виховання дітей, як потрібно виховувати своїх дітей, щоб не сталося таке, як в цій виставі. Насолодитися ж інтригою вистави черкасці зможуть вже завтра о 18:00 у будинку культури імені Кулика. Юлія Хемраєва, Анна Сенченко, Віка Новини.